Отже, білоцерківські волонтери передали військовослужбовцям Збройних сил України пересувний банно-пральний комплекс. Лазню на колесах доправили на полігон, що під Миколаєвом. Саме тут зараз проходять бойовий вишкіл понад 500 мобілізованих. Відтепер водні процедури будуть комфортнішими та чистішими. На перший вигляд, це звичайна вантажівка з двома причепами, однак насправді це пересувний банно-пральний комплекс для військовослужбовців. Всередині – велика душова кімната. Одночасно тут можуть помитися 5 солдатів, за годину роботи – до сотні вояків. Запас води – 3 тонни, 2 бойлери – по 150 літрів. Насосна станція також є генератор. Працює в автономному режимі, може і від зовнішнього живлення. Можливо, трошки втратили в естетиці, але для бійців головне, щоб воно було надійним. Тому тут от металеві труби 20, це автомобільний ТЕН новий, і от крани. От так робили, ну, можливо, я ж кажу, не так естетично, але головне, от, щоб було надійно. Відтепер вояки зможуть влаштовувати санітарні дні прямо посеред поля. І не тільки помитися, а й випрати бойовий одяг. Ми врахували досвід першої машини, коли ми ставили звичайні побутові машинки. Ну, за 9 місяців ми дві поміняли, не так багато. От, тому тут більш надійні, можливо, менші барабани, але більш надійні машинки, і ми гадаємо, що вони довше витримують. Одним з перших розглядає подарунок волонтерів солдат Аркадій Кір'як. Хлопець не приховує посмішки та розказує, як було раніше. Ну, робота у мене така, що... Все равно полігон, не полігон, я як би і на гражданці, коли була, я люблю, щоб було везде все чистенько, все. Купили вантажівку та переобладнали її під банно-пральний комплекс білоцерківські підприємці. Понад 400 тисяч гривень зібрали за 2 тижні. Ще місяць пішов на монтажні роботи. Всі громадяни мають допомагати в тяжкі часи своїй державі, тому що держава – це є ми, це є люди, і ми, це наш обов'язок – допомагати, хто чим може. Військовослужбовці за подарунок волонтерам вдячні та обіцяють вже сьогодні використати його за призначенням. Дійсно дієва допомога бригади, що ми можемо переконатися і подивитися в очі. Дякую. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.